Ось дивіться, нова героїня гіпершоу «Маска» – меланхолійна жирафа. Ця сентиментальна дама зворушить кожного глядача. Вона буде багато танцювати, адже її костюм один з найрухливіших на проєкті. Наша жирафа – справжня модниця. Вона має декілька пар взуття, сережки із квіткою, багато прикрас та сумочку із страусиним пір'ям. Я думаю, що жирафа буде Ірина Білик. І висока, і білява. І щось схоже на лице картинки.